Доброго дня! На каналі «Поліоцентр. Час новин». Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 23 квітня. В студії ведуча Світлана Поробок. 100% протоколів опрацьовано в усіх 7 виборчих округах Хмельниччини. Лідер волевиявлення жителів області – кандидат в президенти Володимир Зеленський. За нього проголосувало 70,80% виборців. Такі дані оприлюднені на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Активність виборців на Хмельниччині складає 62,67%. Це на 2,44% менше, ніж активність виборців під час голосування в першому турі. Загалом в Україні станом на 13-ту годину опрацьовано 99,97% протоколів. Громада села Пліщин Шепетівського району вирішила приєднатися до Славутської об'єднаної територіальної громади, повідомив Славутський міський голова Василь Сидор. На громадських слуханнях, які відбулися цього місяця, жителі Пліщина більшістю голосів прийняли таке рішення. Хоча, каже консультант з комунікації проєкту «Пульс» Асоціації міст України Анна Сіра, село географічно ближче до Шепетівки, аніж до Славути. Славутська об'єднана тергромада зараз – це власне місто Славута та два села – Варварівка і Голики. Міський голова Василь Сидор каже, після приєднання цих двох сіл депутати намагаються виділяти їм достатньо грошей на різні сфери. Ми зовсім недавно приєднали згідно законодавства, але досить серйозно допомагаємо і стараємося зробити так, щоб люди сіл не чувствували себе нічим обмеженими. За словами Василя Сидора, приєднати ще одне село – це додаткова відповідальність і додаткові витрати. По бюджету міста на цей рік нас сплановано загальне зведення десь біля 370 мільйонів. Але є проблема. Децентралізація – це досить великі кошти. Ми передаємо на делеговані повноваження і таким чином досить обмежені в бюджеті розвитку. То є велика проблема. Коли говорить децентралізація – це все хорошо. Кажу, так, це хорошо, але це за рахунок коштів громади. Анна Сіра, консультант проєкту «Пульс» Асоціації міст України, каже, Славутська тергромада утворена на базі міста обласного значення. І, як решта, 6 таких тергромад в Україні має деякі бонуси. Цього року існує фінансова підтримка у вигляді субвенцій на розвиток інфраструктури ОТГ, яка розраховується на одиницю сільського населення. Тому, власне, Славутська міська ОТГ отримала змогу отримувати і таку субвенцію. Вона не така велика, як в інших громадах, оскільки сільського населення тут не так багато порівняно з міським, але це теж додаткові фінансові надходження до бюджету громади. А ще міська громада, каже Анна Сіра, отримує простір для розвитку – землі за межами населених пунктів. Ідея утворення ОТГ на базі міст обласного значення стосувалася того, аби спровокувати ріст міських агломерацій, коли міста мають можливість залучати сусідні території і, відповідно, на основі їх будувати якісь, розбудовувати інвестиційні проекти. Міський голова повідомив, у Славуті є плани залучати інвесторів для розвитку економіки. Маємо 100 гектарів землі вільної, яку пропонуємо під інвестиції. Більшості розраховуємо на інвестицій українських інвесторів. Але не будемо заперечувати, якщо іноземний інвестор прийде, значить, з новими технологіями, запропонує екологічну продукцію і досить престижну зарплату. За словами Василя Сидора, грошей на розв'язання всіх проблем в ОТГ не вистачає. І невиплачені Славуті, як 30-кілометровій зоні ХАЕС, гроші були б доречні. Згідно законодавства, атомна станція проплачує 1% обсягів валової продукції в бюджет, а бюджет нам не повертає. Таким чином, тільки область недоотримала 171 мільйон гривень і біля 30 мільйонів місто Славута. Це ми могли б побудувати школи, ми могли б відремонтувати дахи, ми могли б привести належний стан комунального господарства. У нас вже 5 років суди проходять, ми на деяких інстанціях вигравали, але на сьогоднішній день знаходиться Верховному суду на наш позов. Василь Сидор каже, звісток про позитивне вирішення цього питання наразі немає. Суд ще розглядає справу. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділяцентр». 20-й ювілейний фестиваль «Свіжий вітер» 2019 відбудеться в Хмельницькому до Дня довкілля. На фесті буде представлено 3 номінації – це «Екопроект», «Екопісня» та «Екомода». Про це розповідає заступник начальника управління молоді та спорту міської ради Олена Манзій. За її словами, у фестивалі в цьому році беруть участь 24 навчальні заклади.
Фестиваль відбувається в трьох номінаціях. Екопроект – це проекти на екологічну тему. Діти висвітлюють екологічну проблему на екологічну тематику, а також шляхи їх вирішення цих проблем. Екопісня – це авторські пісні також на екологічну тематику. І екомода – це проекти дітей якогось модного одягу з переробки матеріалів, які не утилізуються. 70 школярів області сьогодні змагаються у конкурсі писанкарства в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Від кожного району, міста та об'єднаної територіальної громади участь беруть двоє представників. Як відбувається творче змагання писанкарів, дивіться в сюжеті. Конкурс складається з двох частин. Перша – виставка, конкурс виконаних удома великодніх композицій, в яких обов'язково мають бути подільські писанки. Член журі Світлана Делікатна каже, Хмельниччина не лише Поділля, а й Полісся та Волинь. Проте учасники мають дотримуватися правил написання саме подільської писанки. Подільська писанка, вона стримана в кольорах, вона на собі має червоний, чорний, злегка, десь трошки жовтого, блакитного зовсім мало в нас. Подільські писанці блакитний колір не притаманний і десь є трішечки зеленого кольору. Тут мета конкурсу – це збереження традиції. Нічого проти авторських писанок ми не маємо, але вимоги конкурсу – це представити Поділля. Оцінюють представлені композиції три члени журі за чотирма критеріями. За чистотою виконання, за складністю орнамента, за відповідністю традиції і оригінальність композиції. Ось. Голова журі Валентин Ільїнський каже, від попереднього конкурсу писанкарства минуло 2 роки, і за цей час рівень писанкарства серед школярів зріс. 68 чоловік. Це досить багато учасників, і коли ми аналізуємо їхні попередні роботи, попередньо дома виконані і створені композиції, ми просто в захваті і говоримо, що оцінити вже і визначити переможця сьогодні буде не так легко. Члени журі ще на етапі огляду композиції вирізняють деякі з них. Дуже чудові роботи Стара Константинова, це конкретно подільська писанка і дуже майстерно виконана. Подобається, як композиція оформлена, тому що поки що ми журимо композицію. Подобаються мені роботи Зіньківські, там традиційна подільська писанка, саме притаманна нашому регіону. Друга частина конкурсу – створити писанку лише за пам'яттю, без жодних підручних підказок, на все 3 години. Мені навіть, напевно, години хватило. В голові вже якось складаються візерунки, які я хочу нанести своїми руками. Зараз в області діє 32 гуртка, де школярі займаються в тому числі писанкарством. Серед них – один народний колектив з Дунаєвецької ОТГ та один зразковий зі Старокостянтинова. Керівник художнього гуртка з Нової Ушиці Лариса Залісна каже, писанкарством будинку творчості школярів з неї займається 2 групи по 15 дітей. Наш гурток користується популярністю, тому що займається і писанкарством, і живописом, вивчають графіку і навіть готуються діти до поступання в вищі навчальні заклади на гуртку. Конкурс триватиме до вечора. Журі мають визначити 70 учасників, 2 переможців, які представлять Хмельницьку область на всеукраїнському змаганні в травні. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. На Хмельниччині очікується поступове підвищення температури повітря до кінця тижня без суттєвих опадів. Про це каже синоптик Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Юлія Грабар. В день 27 квітня випадатиме невеликий дощ. Температура повітря як і в денні, так і в нічні години підвищуватиметься. Максимальні значення становитимуть 26 та 27 квітня. В нічні години це 5-10 градусів тепла, в день 18-23 градуси тепла. Більше новин дивіться в наших наступних випусках о 17:00, 19:00 та о 20:30. А наш випуск на цьому завершено. До побачення.